У мене маленька проблемка завжди, ну, у мене велика рука. Ви думаєте, що я ректалю? Так, да, я ректалю, якраз в цей момент я рукою роблю лайк там. От, якраз тут міста предостаточно. Ну, знаєте, як плавці в воду входять? Хуп! І пішов. Тільонок так, хуп! Добрий вечір. Добрий вечір, Кнопа! Я диспетчер! Буду з вами цілий вечір! Саме головне – увлажнити. В суху не треба нічого сунути. Всегда должно бути мокреньке. От принцип, я вам скажу, ректального ісследування. Темно, тепло і сиро. Ми бачимо класичний сарай домашній, да, із стойлами для корів. От, і тут ми вже можемо, по крайній мірі, оглядово побачити, в якому стані утримуються тварини, і паралельно до цього всього ми можемо побачити, ну, який стан саме цих тварин. Що таке ректальне дослідження? Це дослідження статевих органів корови через пряму кишку. Чого називається ректальне? Тому що ректум з латині – це пряма кишка. От, і виходить, це або по-нашому чи по-ближчому – це анальний отвір. От, і фізично ми проводимо діагностику для того, щоб встановити а, якусь патологію, і б, наявність там теляти. От, і вже встановити період вагітності. От, я так розумію, що ця коровка у нас глибокостільна. От, ця у нас коровка, зараз ми будемо дивитися. У неї є активність, по крайній мірі, якщо ось дивіться, при масажі определеної точки, от іде своєобразна така от, якби, реакція животного. Зараз ми... Саме основна задача – нагріть руку. О. У мене маленька проблемка завжди, ну, у мене велика рука, знаєте, в об'ємі. І не кожна корова щаслива, коли чувствує мою руку. Да, вона в состоянні охоти, у неї в цьому час, на сьогоднішній, ну, от іменно в даний момент, у неї в правому яєчнику, в неї вже визрів фолікул. Типічний признак, дивіться, в неї виділяється слизь. От, в состоянні охоти, ендометріта в неї немає. От, дивіться, чиста слизь іде. Із вульви, от дивіться, виділяється. По суті, діло в неї зараз состояння, її буквально через, буквально в течені нескільких часов її треба осімінити. Чиста слизь, от дивіться, бачите, перший признак того, що в неї йде нормальна охота. О. Матка в неї досить така активна, от вона вже зжалася, ось о, матка в неї знаходиться отут, от вона форма от руки, отака от, як оце в мене рука, от два пальця. Оце отут матка, так вона зжата. От, і фізично один, другий яєчник. Так, слідуючу дамочку дивимося. Ви дивіться, ви думаєте, що я ректалю? Так, да, я ректалю, якраз в цей момент я рукою роблю лайк там. От, якраз тут міста предостаточно, от, щоб ви поняли, що тазова порожнина досить велика. І ось тут тільонок блимнув глазиком. От, по крайній мірі, тут срок такий вже приличний. Я тобі скажу, тут уже місяців добрих 7. От, зараз от якраз тільонок шевелиться. О, через що тут все нормально, тут процес є. Є признаки, ознаки, які кажуть нам про те, що на сьогоднішній день, ну, так і не так. Коли є плод, 5-7 місяців, це вже є кость, чітко формірується лоб, копиться. І тільонок там в глибині, ну він уже сюди підходить. По суті діла, коли, о, коли тут уже тільонок виходить отак, і буквально вже 7-8 місяць він уже формірує позицію для виліту. От, ну, знаєте, як плавці в воду входять, хуп, і пішов. Тільонок так, хуп, добрий вечір. От, ну, по суті діла, він так випригує, йдуть же ж передні лапки, потім мордашка. І виходить, крім того, що є плод, він шевелиться, і ще працює околоплодна оболочка, матка сама, вона дуже сильно розтягується, і там сосуди отакі толщиною, як в палець. І ти так приталкуєшся чи торкаєшся до стінки і чувствуєш пульсацію цих сосудів. Сосуди пульсують, значить тільонок живий. Коли ти всуваєш руку і нема цієї пульсації, то там мертвий плод. Або там, ну, просто нема нічого. От, в этом. Ось тут, наприклад, матка розмірами, щоб ви поняли, ось мій кулак.
отут матка в состоянии охоти. Тут на сьогоднішній день оце зараз ця матка десь 50-літрова. Кнопи тут поменше срок. Да, в грудні тільки буде, тому що тут карункули і плода ще немає, він зараз на глибині там. О, плод невеликий. А? Та, звісно, тільна. О. Да, вона тільна, я скажу, 6 місяців, 5-6, ну, отак от. Там плод зараз там де. Зараз я чітко відчуваю, оце в мене зараз отут рука. От, отут якраз шейка матки, і туди на глибину уходить система карункул-котилідон, матка там на глибині. Через що тут, по суті діла, теж все нормально. Дивіться, принцип корови. Корова завжди б'є в сторону. От дивіться, стоїть корова, вона б'є отак. Пау! Пау! О, вертушку, да, дає. Через що от ця от саме безпечна територія у корови, це ось о, от ця саме безпечна територія. Ти отак от підходиш, якщо вона навіть б'є, вона б'є в сторону. І ти фізично, от я ректалю, от дивіться, вона навіть якщо буде бити, ну тут вже, знаєте, це як в боксі стойка. Ну, знаєте, тут воно вже на цьому. Ти підходиш, чурк, ниргнув туди, от, і по факту вже вона тебе лупаше, ти тільки хоп-хоп-хоп-хоп, ну, виділяється. Ну, коли вже рука там, повір, вже ніхто нікого не лупаше, тому що тут вже железна фіксація. Саме головне – увлажнити. В суху не треба нічого сунути. Всегда должно бути мокреньке. Навіть якщо там суха рука, там поплював. Да, там одну, я так утрирую, ну, по крайній мірі, саме лучше взяти навоз і навозом. Ну, там милом милять, ще там чимось, потім вони стоять, там дмуться, ну, воно роздражає. О, все таке. От бачите, моя шотришка появляється. Чуєш, а тут нема нікого. От принцип, я вам скажу, ректального ісследування. Темно, тепло і сиро. Завжди я називаю це зимою руки гріть. От. Проїхав, проректалив, нагрів руки, от і порядок. Що я хочу вам розказати про болячки? По суті діла, гінекологічні болячки, понятно, по крайній мірі, є ректально. Ще я приїжджаю другий раз з УЗІ апаратом, коли треба щось більш детально подивитися, там більш точний срок. От, якщо другий раз є якісь проблеми, там кісти жовтого тіла або фолікулярні, по крайній мірі, там, ну, вже така більш деталізація. А так от фізично, ну, це таке, якби УЗІ не завжди. От, ну, а так завжди приїжджаєш, отак, як приїжджаєш. Проходить у нас процедура термометрії, по крайній мірі, таким образом. Ми підходимо до тварини, от, піднімаємо хвостик, включаємо апарат, те саме, що ребенишу, і саме інтересне, ми от вставляємо в пряму кишку, от, і буквально, головне, його вставляємо поглибше, от. От, буквально температура 37,7, нормальна температура корови, по суті діла, каже про те, що, ну, корова в нормальному состоянні. Коли взагалі виникає температура, піднімається? Температура – це перший признак того, що в організмі працює інфекція. О, це інфекційна болячка, по крайній мірі, десь попав якийсь агент і почав визивати якийсь воспалительний процес. Температура – це реакція на процес і, по крайній мірі, бореться, да, повищенням температури для того, щоб білок, який війшов чужеродний, він інактивувався. Всього-навсього. Температура інактивує білки. Принцип, щоб ви розуміли, коли яйце жарите, яйце на сковородку кидаєте, повищається температура, білок біліє. По суті діла, сворачується. Принцип високої температури – те саме. У нас, в людей, у коров повищена температура, це організм бореться. Піднімає температуру, за щось цього коагуляція білка інородного, він умирає, цей білок. Що таке взагалі поняття мастіт? Дуже багато про нього написано, мільйони всього. Коли ти приходиш в сарай, і перший признак того, що корова больна мастітом, є дві форми мастіта. Коли по корові, по вимені нічого не видно. Здорова корова, але в неї є мастіт, хронічний мастіт. Його називають, або там субклінічний мастіт. По крайній мірі, коли колись вона заболіла, його не вилічили, і фізично воно почало як будь. Ну, воно стало так, як воно є. Фізично, що ми робимо, коли у нас для діагностики, коли ми бачимо, що у нас є проблема у корови, по крайній мірі, при мастіті повишається температура, корова стає угнітьона, в неї вухи, от як ви бачите, стоять нормально, то вухи взагалі отак повішені вниз. От, і перший признак – це вимя і нарушення форми, структура.
міняється, воспалительний процес, наганяє вимя. Перший признак мастита – це отек. Отек вимені, воно набрякше, воно красне і, по крайній мірі, дуже сильно болезненне. В домашніх условиях, що ми можемо зробити, по крайній мірі, поки прийде доктор і поки ми щось можемо робити? Саме основне лічення, вважається, мастита – це часне здаювання. Часне здаювання і, по крайній мірі, жаропоніжаючі. От, процедури. Я знаю, у нас вдома ми завжди лічили корову, це там натирали там уксусом, натирали глиною, о, по крайній мірі, там різні варіанти зробили, по крайній мірі, питалися понизити температуру. От. А саме основне – це чаще здаювання, і все-таки я вам скажу, як показує практика, домашні методи лічення мастита закінчуються атрофією вимені. От. Все-таки треба рано чи пізно обратитися до доктора, чим раніше ви обратитесь до доктора, відповідно, тим більше шансів, що ви вилічите мастит. От це саме основне правило. Для того, щоб спокійно зробити, я так, як я вам показував, піднімається хвост, і вже в приподнятому стані хвоста ти вже можеш робити будь-яку маніпуляцію в імені, по крайній мірі, ти вже можеш фіксувати, ти вже можеш там здаювати, перевіряти на налічие там мастита. От на перчаточку здають, по крайній мірі, один хтось держе, хазяїн, а ти вже проводиш ці всі маніпуляції. Ну, по крайній мірі, вже буде якийсь доступ і можна вже, по крайній мірі, робити всю роботу. Саме основне при роботі з животними не треба ніколи робити різких движень. Це тільки ректально, і то плавно входиш, по крайній мірі, тут в цьому, і тут теж. Люба от животина, от, по крайній мірі, для того, щоб вона тебе не улупашила, навіть стоячи тут, її треба на сьогоднішній, в даний момент, її треба завжди спокійно. Ти підходиш і по принципу без цього, без всякого напряга, без всякого, цього, буквально з нею розмовляєш, вона тебе бачить, ти тут піп-піп, о, привіт, от, і тихонько підходиш, от, участок, береш, от, навіть зона, дивіться, я починаю її пальпірувати, я вам скажу, це я вже стою в опасній зоні, якщо ви бачите, тому що, якщо вона зараз лупане ногою, вона мене якраз вдлупе в колінну чашечку, от. Ну, так, як я з нею вже бачу, що у мене з нею є контакт, я можу з нею спілкуватися, відповідно, я вже можу собі дозволити. З вами був Михайло Травецький. Дивіться нас на фермерському каналі Куркуль. Ставте лайки, як я. І до зустрічі в нових серіях школи тваринництва.